ця історія, ця трагедія свідчить якраз про те, що трошечки реформи зрушили з місця ту кондовость, яка була в правоохоронних органах. І на сьогодні всі замовчують одну серйозну проблему, бо про неї боляче говорити, що правоохоронні органи справді співпрацюють із злочинним світом. Не всі. Звісно, набрані нові люди, їх 8% і плюс там 12 тисяч патрульної поліції. І я ні в якому разі не хочу знати всіх. Але фахівці добре знають, що є і тісна співпраця, і є справді правопорушення, я не хочу зараз це грубо називати, з боку правоохоронців. І ця історія, ну ми ж всі зрозуміли, що один з підрозділів там порушував закон. І якщо вони не напряму там хотіли викрасти майно, то вони все одно поза законом намагалися проникнути в житло для того, щоб вилучити, приміром, якусь інформацію, чи зробити ще якусь справу поза законом. Ймовірніше за все, знову, до суду я не хочу обвинувачувати. І я думаю, що керівництво мовчить саме з цієї причини. Мовчить керівництво КОРДу, мовчить, будь ласка, Держохорона. Чому вони мовчать? Їхні-то співробітники виконали свій обов'язок? Вони теж замовчують всю цю ситуацію. Тому що там було порушення закону, тому і замовчують.